У Кривому Розі працівники поліції затримали чоловіка, який розповсюджував психотропні речовини. Інформацію про дилера поліціянти отримали цього місяця, а 16 жовтня зупинили автомобіль з 25-річним підозрюваним та провели обшук особистих речей. У результаті цього співробітники поліції виявили 1303 запалених трубочок з поршкоподібною речовиною всередині автівки та у кишені чоловіка. Вилучили метамфетамін на суму понад 220 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Згідно з Кримінальним кодексом України, чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна.